Джонсон, новий спікер Палати представників, вніс законопроєкт лише про допомогу для Ізраїлю. Йдеться про 14 мільярдів доларів. Цей пакет є однією із перших великих законодавчих ініціатив Джонсона. Голосування по ньому пройде у четвер. Минулого тижня спікер обговорив цю ініціативу з Джо Байденом. Нагадаю, Білий Дім просив у Конгресу схвалити спільний для України та Ізраїлю пакет допомоги на 106 мільярдів доларів. Разом з тим, Білий Дім закликав республіканців не політизувати допомогу Ізраїлю та Україні. Там нагадали про тверду згоду обох партій у Конгресі стосовно того, що військова і гуманітарна підтримка Києва і Тель-Авіва безпосередньо відповідає інтересам національної безпеки Сполучених Штатів.